Це саме головне, щоб це була вона. Після того, як в центрі, ну, біля школи було підірвано їхній БМП і Урал з боєприпасами. На другий день вони їздили по селу, розстрелювали машини і людей, які попадались на очі. Я ще з батьком, сестрою і своєю матір'ю бігли в берег, щоб сховатися від цих гадів. І я ще був останній і не добігла.镜头下，一具具冰冷的遗体，无声的控诉战争的残酷。乌俄战争届满四个月，双方陷入持久惨烈的消耗战。哎呦，первый бой！Сука！По блокпосту лупят。Пари, блин！ Вот это был наш домик, такой красивый. Дырочки там。А тут хлам. Все. ТРОшники бегают, не высовываются лишний раз. Ну, попал он тут изрядно. Я так подозреваю, что два раза. Ах ты, скотина. В хате все же. Потому что прострелены там пулями. Чердак, и воно ж тече. Жить, конечно, уже тут не можно. И в школу там, и в клуб оно шуронули. Не знаю, це хворі люди. Іначе я говорю, ні, живи, радуйся, спілкуйся, співай, спілкуйся, їсть по екскурсіям. А вони зробили отаке от біду всім.乌克兰民众的眼神不再有希望。这两个月内，激烈的街头巷战白热化，无处不是断垣残瓦。注意点吗？这要修？这голова？这не голова？Ну староста по новому. Ось у її чоловік, ось у сина, це, ну як хлопці вроді би кажуть, це військовий наш. Ви не знаєте, за що їх розстріляли? Ну, видно за співпрацю із ЗСУ. Видно це. Це так говорять люди. Били, видно, бо в крові все. Видно, руки були зв'язані, я так бачу ззаді. Обличчя розбите повністю. 乌克兰的纪录片导演在基辅周边拍摄长达一个月。他和制片走访被俄军进驻的城镇莫逊、博罗江卡、伊尔平、安德里伊夫卡和布查。Мені здається важливо зараз фіксувати те, що відбувається в Україні, не тільки тому, що це такий важливий історичний момент для нашої нації, але й для того, щоб розказати про біль і героїзм українських людей, спробувати розказати це всьому світу. Більша частина Київської області була окупована російською армією, і в окупації відбувалося дуже багато звірства, людей убивали, цивільних людей, фактично, які не мають нічого спільного з військовими. Людей допитували, прострелювали їм ноги, їх розстрелювали, гвалтували жінок, мародерили в квартирах, обкрадали будинки. Російська армія. А це так вони як пробомбили і ходили потім цього, виривали ото двері, ось на горі над вами вирвано, вочинили. І це перевернули шкафа, що шукали, щоб, ну я знаю, що от дід далі, йдіть побачити. Ну прямо як зайшла, то я два часа на колінах стояла і ривла, плакала. Господоньку кажу, щоб вас Бог накарав, ну на що таке робити? 凌乱不堪的家已经无从收拾起，老太太失去了丈夫。回想起当时和丈夫的对话，天真以为战争还很遥远。Жовтень, а тут каже, Путін наступає, Путін наступає, в середу вже Путін. А ми сміємося наче, по телевізору слухаю. А він, бачите, наступив.
коли відступала, то вони ті речі, які грабували, складали свою військову техніку і намагалися це все вивезти. Якась частина цієї техніки була розбита, але багато вони вивезли. І потім була така інформація, що вони цю награбовану техніку із Білорусі вже висилали своїм сім'ям в Росію. 导演和制片历经四个月的拍摄，习惯了面对死亡，却不能习惯那无比沉重的悲伤。他们庆幸自己还有机会和幸存者对话，唯一能做的就是给彼此一个拥抱，或者倒点热茶，互相陪伴。在此同时，疲惫和枯竭的俄军也逐渐厌战。 На мародерил, це все в нього в карманах було. Це те, що вони крали в нас в будинку? Да, це вони накрали золото, навіть біжутерію. Якийсь він, я не знаю хто, яка в нього релігія, але тут написано звідки. Восточної Сибірі, за Байкалією. В їхніх позиціях, в їхніх бліндажах. А ти як я попав, що? Теоретично, товариш Барбакадзе може бути і дохлим, хорошим русським, тому що ось його розгруз, він весь посічений. Було це біля взорваної МТЛБ. 俄罗斯速战速决的雄心壮志已不复存。英国国防部评估，俄罗斯已经损失约三分之一部队人员和军备的作战能力。随着人们对战争感到麻木，国际媒体关注降低，战事被推向常态化。这场战争无法只依靠军事力量取胜。俄罗斯正在寻求经济和政治杠杆。西方对乌克兰的支持力度，恐怕会是乌俄局势的关键。 Ребята, вот это наш центр был. У Сани Мишкіна горит. Щось хлопці пытаются тушить в этом. Сука. Как вы достали, блин. Ох, там что-то боекомплект срабатывает, видно такой. Ох. 警铃大作，枪声不断，这是四个月来乌克兰民众的日常。 回到被炸毁的家，再多的震惊只能化为一声叹气。Тут повезло, осталась комната целая, одна сила комната с родительскими фотографиями, с якимись ещё детскими вещами там. Щось ещё трошки забирав, так що слава Богу. Зараз у нас слідчі дії, будемо познавати тіло людини, яка невідома. Можливо, це ні, він зверху. Ось він. Вам тих дверей треба, тих дверей. Але це можна там? 俄军撤退后，基辅西北方的布查镇发现几百具遗体。乌克兰民众和警方持续确认每位死者的身份。 Нету шрама. Вон, є шрам. Где? Вон, сверху. Да, добре. Да, тот шрам, да? То есть, еще раз, скажи, кто это, фамилия, имя, отчество? Дрожка Сергеев. Вы его впізнаєте, так? Одного разу тільки мені було дуже зле після зйомок. Це була наша перша зйомка, під час якої я побачив тіла мертвих людей, які були закатовані російською армією. От, і після цих зйомок я не міг спати ніч, але потім це минулося. Ну, тобто, це звучить страшно, але, мабуть, мертві тіла, мертві люди, це стало просто нашою буденністю і нормою. Я знаю, що це були чотири жінки і тіло чоловіка, їх зґвалтували, потім розстріляли. Потім намагались спалити тіла. Ну, от на Житомирській трасі, як виїжджати туди. Ну і все, в принципі. Ну, от здесь мене допрашували. Ось здесь.
Потому что я слышал, что шелестела вот эта штука. Они туда всех свозили с сел, там пытали. Там не только я был, там для меня было много людей. Там и девчонок двух привезли, там их, ну, потому что я слышал, говорит, надо, зачем мы их так быстро замочили, а это оставили бы, веселее бы было. О, Господи, что это? А это они просто сначала положили, один возле головы стрелял, один расставил ноги и между ног начал стрелять. Все ближе, ближе и ближе. А потом я начал молиться, кричать, он дуло автомата ставил на позвоночник и ложился на автомат, вот эти дырки. Вот. И говорит, и начал рассказывать, что будет, если он нажмет на спусковой крючок. Что позвоночник переломается, и потом я еще буду без движения час умирать. 不知道是因为春雪寒冷，还是记忆太恐惧，在俄军枪下死里逃生，说话语气都还颤抖着。曾经热闹的市中心，已经在烽火下变成鬼城。 Иди, моя рыбка, иди сюда, она перелякана. Мої хороші. Це скільки часу вони були без їжі? Місяць. Все горіло навколо. Обстріли як були. І ми чуємо, ну, в підвалі ми підлітали від того, як летіли бомби на дома. Ми чули 10, нарахували 10. Літак летить і кидає. Дивися, розруха. Дуже боляче, дуже боляче. Велика біда. 带着17只猫在战火中进退两难，这场自二战以来欧洲最大规模的侵略战争已经造成至少6000平民死亡。外媒调查发现，每5名阵亡俄军中就有1名是中高级军官。 Ну, коли ти працюєш в умовах воєнного стану і неподалік від зони бойових дій або вже на звільнених територіях, то є дуже багато різних обмежень, які в принципі важливі з військової точки зору, але журналістам це може перешкоджати в їх роботі. Мені здається, насправді, що ми адаптувалися до роботи саме в таких умовах. Мабуть, людина може до всього адаптуватися. І, наприклад, коли я знімаю, то я не думаю про ті жахи, про які мені розказують люди. Я думаю в цей момент про композицію, наскільки добре пишеться звук, про саму історію, про конструювання цієї історії, як я її можу монтувати, які кадри потрібно дозняти. 儘管在拍攝過程中受到重重限制，導演還是堅持記錄受了傷的烏克蘭。 英国国防情报机构预测，随着俄军耗尽资源，俄罗斯在乌克兰的进攻行动将在未来几个月放缓。乌俄战争常态化，全球都必须共同承担战争的代价。